На Миколаївському кладовищі в Тернополі зібралися сім'ї загиблих військовослужбовців. Тут будують пантеон героїв. Згідно з проєктом, усі пам'ятні знаки мають мати однаковий вигляд, розповідає дружина загиблого бійця Галина Хорощак. Нас попереджали, що в разі поховання тут буде загальний меморіал. І, напевно, це правильно, бо він воював не тільки за мене, за наших дітей, а за всіх. Вони всі були однаково мужні, герої, і всі вони в наших очах найкращі. Кожен для себе має свого героя, який тут похований. У пантеоні похований також Артур Артем Харів. Його мати Жанна Балдюк розповідає, збиралася разом з іншими сім'ями загиблих військовослужбовців і вирішували, як має виглядати пантеон героїв. Вирішувалося, які мають бути хрести, вирішувалося, які мають бути фотографії. Навіть нам дозволили, що написано, от, може ви замітили на тих хрестах, є написані позивні хлопців. Це робилось так, щоб це історія України. Мати загиблого військовослужбовця Людмила Левків показує могилу сина. Каже, поряд із цією могилою встановили гранітні надгробні плити, які не відповідають проєкту пантеону. І що я маю, як маю підійти? Походила по її граніту, щоб підійти до фотографії чи до чого. Яку квітку можна поставити? Чи якусь ні квітки не поставиш, ні вазонка не поставиш? За словами директора комунального підприємства Тернопільської міськради ритуальної служби Сергія Тлумацького, гранітні плити на місці захоронення встановили вчора. Зранку охоронцем було виявлено заїзд працівників, які без дозволу, без погодження СКП «Ритуальна служба» розпочали роботи. Вчорашній день встановлені були гранітні плити без дозволу, без різних погоджень. На даний момент вони забрали, залили більше гранітом, поставили більший верх, саму площадку, забрали дійсно зелені насадження по праву сторону і по ліву сторону. Так бути не може. Ініціаторка проєкту «Пантеон героїв» Дарця Веретюк каже, це зробила сім'я, яка не погоджувалася встановлювати надгробок за проєктом пантеону. За її словами, проєкт обговорювали в червні під час зустрічі сімей загиблих з міським головою Тернополя. Пропонувалися їм різні варіанти. Пропонувалося його прізвищем найменувати вулицю в місті. Пропонувалося організувати сквер його імені. Пропонувалося їм місце зверху над пантеоном, відразу біля пантеону, але щоб, якщо вони хочуть інший пам'ятник, то просто на іншому місці це зробити. Мати загиблого військового, яка хоче встановити інший пам'ятник у пантеоні, телефоном повідомила, що про збори, які відбувалися сьогодні на Миколаївському кладовищі, не знала. Жінка погодилася прокоментувати Суспільному ситуацію пізніше. Нагадаю, у серпні розпочали роботи на місці для поховань військових в пантеоні героїв. Пантеон облаштовують на 80 сотих землі на Миколаївському кладовищі. На це із міського бюджету виділили 14 мільйонів гривень. Про це розповів Сергій Тлумацький. Анастасія Кисіль, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.